Ліцей номер 10 та гімназія імені Чижевського в Олександрії пройшли оцінювання діяльності за допомогою інформаційно-аналітичної системи Evaluate. Це інтерактивне опитування учасників освітнього процесу. Нова технологія. Наразі система проходить апробацію, тож її розробники, Державна служба якості освіти України, надає консультативний супровід. Evaluate – це не просто статистика в освіті, а це допомога у прийнятті важливих управлінських рішень. Під час апробації системи Evaluate ми не зазнали абсолютно ніяких труднощів, так як нас весь час супроводжували фахівці управління Державної служби якості освіти в Кіровоградській області. Результати обробляють незалежні експерти, а сам процес не займає багато часу. До опитування залучені учні та їх батьки. Нас, як батьків, приємно дивує те, що ми можемо постійно знайти інформацію по роботі закладу, звернутися до керівництва, до вчителів, до заступників, нам все розкажуть, роз'яснять. І в навчальному процесі, в організації його постійно враховується думка батьків. Успішно пройти опитування закладам не завадили навіть відключення електрики та перебої в інтернеті. Ніхто не сподівався, що буде з одного боку так легко, з другого боку так важко. Легко було, тому що система дуже проста, дуже доступна, зручно було батькам, зручно було учням, зручно було вчителям. Важко було чому? Якраз на цей період пішли бомбардування, блекаут, відсутність інтернету, там були жорсткі терміни, і ми дуже переживали, що не встигнемо. Але, в принципі, все склалося, все вдалося, все було добре. Обидва заклади пройшли оцінювання якості освітньої діяльності. Тепер попереду комплексна перевірка додержання вимог освітнього законодавства. Ці два етапи – складові інституційного аудиту, який успішно ще у 2021 році пройшов мультипрофільний ліцей. За підсумками, рекомендації отримав як сам заклад, так і засновник Олександрійська міська рада. Завдяки цій тісній співпраці ми зараз маємо STEM-лабораторію, маємо сучасний кабінет фізики. За підтримки міської влади і за підтримки програми ООН ми мали змогу подати документи для участі у програмі відновлення України. І завдяки цьому у 2023 році заплановано така серйозна робота щодо капітального ремонту будівлі, оснащення спортивних майданчиків, облаштування території. Оцінювання, на думку освітян, це не лише перевірка діяльності закладу, а й нові можливості та розвиток. Ми розуміємо ці перспективи і хотіли, щоб якнайшвидше всі заклади освіти Олександрійщини пройшли цей важкий, але з іншого боку цікавий процес. І розуміючи, що по завершенню аудиту за співпраці дітей, батьків, адміністрації і влади ми зробимо наші заклади освіти кращими. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.